Сьогодні одного із бійців, якого доправили до лікарні Мечникова, зняли з апарату штучної вентиляції легенів. Про це розповів головний лікар Сергій Рожанко. Реаніматологи робили усе можливе, щоб він почав дихати. Зараз його стан стабілізується, він вже може говорити. Він вже може говорити. Нагадаю, двох бійців 93-ї бригади доставили у лікарню у важкому стані у вівторок. Обидва отримали осколкові поранення голови, рук та ніг біля шахти «Бутівка» під час мінометного обстрілу. Один боєць зі Львова, другий із Запоріжжя. Сергій, йому 42 роки. Сергій 42 роки, у стані середньої важкості, але вже почуває себе трохи краще. Анатолій родом із Львова, йому 55 років. Надійшов у край важкому стані. Він отримав поранення голови, сліпі поранення грудної клітки та кінцівок. Зараз вже є позитивна динаміка. Небольша положительна динаміка.